В Дорівському лісництві нині гаряча пора. Щодня приймають купу заявок від селян на дрова. От можемо за наявно глянути, скільки людей виписало з 15.07. Тобто ми вже маємо порядка 10-15. Порядка 100 метрів кубічних дров. Запастися на зиму вирішив і пан Василь. Чоловік живе на околиці Яремчі. Свою хату вже багато років опалює дровами. Каже, це в рази дешевше, ніж газом. Мені дрова дешевше обходяться. Ну, наприклад, цих 600 гривень, ну, ще за привіз беруть ці водії, які возять, десь порядка 400 гривень беруть за куб. Ну, обходиться мені десь куб 1000 гривень. А за теперішніх умов ще надійніше. Тяжче з дровами. Ну, але дивіться, газ то відключають, то нема. А ще не знати, яка процедура буде зараз у даний період в зв'язку з воєнними діями, то таке. І кажуть, тепер запасаюся деревами. Тепер я бачу, що тут вже в лісництві очередь. Тож, аби встигнути виписати і собі, пан Василь вирішив поквапитися. Каже, на зиму треба зазвичай 10 кубів. Втім, в попередні роки, аби їх купити, мусив добряче набігатись по кабінетах. Колись була ціла церемонія. Йшли ми перше до лісничого, підписали заяву, потім пішли до директора, директор наложив резолюцію, відтевралізацію, відтак назад до, ні, потім в банк, потім до директора знову підписувати заяву. Відтак до лісничого, і лісничий вже тоді направляє до майстра лісу получати дрова. Всі ці установи розкидані по різних населених пунктах, тож на оформлення інколи йшло декілька днів. Цьогоріч процедуру максимально спростили. Тепер все це зробити можна в одному місці – в лісництві. Це тут і впливає і військовий стан, що є переживання населення, що газ буде багато дорожчий, треба палити все дровами. Значить, ми йдемо до людей. Щоб людина не їхала у лісгосп, як раніше робили, до райцентру, щоб людина могла по місцю проживання прийти в лісництво, написати заяву, оплатити ці дрова. Можна? Так, Василь, будь ласка, заходь. Так, потрібно паспорт, ідентифікаційний код. Я зараз зроблю копію. Обладнали лісництво і платіжними терміналами, аби селяни могли на місці одразу розрахуватися, а не вистоювати черги в банках. 20 хвилин і я виписав дрова. Виписав хвойні 10 кубометрів, тому що в мене ще торішніх залишилося букових, а я думаю, цей раз випишу хвойних. Йду до майстра лісу, він мені пускає дрова. Забезпечити дровами зможуть всіх. Ніхто мерзнути не буде, запевняють у лісництві. Планують заготовити до 4000 кубометрів. Це майже в шестеро більше, ніж торік продали селянам. Ціни на дрова практично не піднімали. Твердолистяні породи, такі як бук, граб, 684 гривні за куб та 402 гривні хвойні. Регламент дозволяє одній особі в рік виписати 15 метрів кубічних. Якщо так розібратися по пічному паленню, навіть по своєму прикладу, так, то достатньо на зиму, на одну зиму, тобто на період 3 місяці, достатньо 8-10 кубометрів дров. Але вони виписують собі, наприклад, 7 метрів кубічних твердолистяних, і, наприклад, там 2-3 метри кубічних хвойни. Ажіотаж на дрова по всьому регіону, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. Багато місцевих жителів почали переходити на твердопаливні котли, буржуйки та печі. Прогнозують, що потреби зростуть. Тож лісники вже планують збільшити заготівлю щонайменше на 20%. Багато людей себе перестраховують, хто опалює і газом, ставить собі опалення і на дрова. Хтось на пелети, на брикети. Люди і переживають, питаються, а чи будуть дрова, чи не буде дефіциту дров. Ми над тим працюємо і збільшуємо ліміти. Також в обласному управлінні лісового господарства запевнили, попри загальне здорожчання всього, піднімати ціни на дрова цьогоріч не будуть. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.